Ну от бачите, я тепер уже вільно біжу. При тому, що це протез не біговий, це протез спортивний просто, якби для більш активного способу життя. Олександр – військовий 93-ї бригади, родом з Житомирщини. Приїхав з дружиною з Дніпра у Сваляву, аби підігнати протез під зажившу культю. Каже, потроху повертається до повноцінного життя після поранення, яке отримав у серпні минулоріч. Наступив на протипіхотну міну, на ліпісток ПФМ-1. Виходили з позиції, там був якраз мінометний обстріл сильний. Перші секунд 5-10 – це був просто шок. Шок від того, що я розумів, що все життя, яке було до цього, воно змінюється. І зрозумів, що чого плакати, треба спасати життя. Достав турнікет, наклав собі турнікет. Потім хлопці забрали мене вже. Олександр розповідає, хоч відірвало стопу, та після кількох операцій, ускладнення, ампутували голінь. Гоїлося довго, більше 3 місяців, а далі виникла потреба у протезуванні. Основне те, що від протезування має бути, це те, що людина не має себе відчувати інвалідом серед людей. Щоб вона рухалась далі, не зупинялась, і ніхто йому ніколи не міг сказати, що ти інвалід, ти не можеш зробити те. Благодійний фонд, де безкоштовно протезують військових, знайшли в інтернеті. Кілька місяців тому поставили тимчасовий протез, а зараз буде постійний. Це тимчасовий культеприймач, він ходить в ньому, під час цього формується культя, і ми можемо з меншими затратами зробити йому потім постійний. Спочатку культю гіпсують для зняття мірок, щоб потім підігнати під фізичні параметри пацієнта. Малюємо смайлик, щоб військовий засміявся. Перед відзначаємо наші лінії, де протез буде проходити. Ось ця форма з гіпсу – негатив. Його заливають гіпсовою сумішю і виготовляють позитив, тобто заготовку для протеза. Далі діло за малим. Включаємо для розігрівання цього протезу. І тут виходить спеціальна програма, яку ми включаємо і наводимо для того, щоб вона розігрівала. Ставимо сам культеприймач Direct Socket внутрь. І він досягнув відповідної температури, нам сигналізує, що він вже розігрітий. Ми його натягаємо на позитив і тим самим передаємо культеприймач всі об'єми культі пацієнта. Після того ми вставляємо відповідні запчастини, які йдуть до культеприймача. Процес триває загалом 2 години. Усе доволі просто. Сучасні технології, якісні матеріали. Це карбоновий спеціальний сплав, який тримається у великому секреті. Цей протез, він називається Extremity. Він використовується вже різних розмірів під коксу пацієнта. Має таку циліндричну форму і в залежності від розміру ми використовуємо їх, роблячи відповідно протез. Переваги ті, що пацієнт може в будь-який час звичайним будівним феном підігріти місце, де його піддавлює, скоригувати. Усі складові від Американського благодійного фонду. На первинне протезування усі поранені летять у США. Там не тільки протезуються, а й проходять психологічну реабілітацію. А технічне обслуговування та сервіс забезпечують у Сваляві. Тут теж заснували благодійний фонд. Працюють за пожертви, а для захисників все безкоштовно. Майстерня, яка ми називаємо її грязною зоною. Там ми гіпсуємо, шліфуємо. Є чиста зона, де ми робимо настройки. Робимо карбонові культеприймачі. Зона для того, щоб ми могли зробити сліпок, протестувати наші протези на біговій дрожці, на велотренажері, сказати, що їм заважає. І слідуюча зона у нас – це зона відпочинку. Допомагають протезувати захисників 2 брати – протезист Яків Уша, а Петро – лікар-ортопед-травматолог у Сваляві. Для цього заснували 2 благодійні фонди по різні боки океану з однаковою назвою. Ми займаємося технічним обслуговуванням протезів в Україні. Тобто всі військові, які запротезовані, вони повертаються до нас, вони проходять тут сервісне обслуговування, проходять реабілітацію. Ми долучаємо їх до різних програм, стараємося їх вивозити в гори, в санаторії, в замки, щоб вони протестували протез.
З весни цього року 100 військових запротезували, та це не вирішує проблему. Потреба у протезах неабияка. На сьогодні вже майже 1100 заявок, і черга росте. Планують відкрити подібний сервісний центр найближчим часом у Києві.